експерти підсумовують новини четверга. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. НАБУ оприлюднило відео спецоперації, яку зірвали працівники СБУ. Це запис розмови агента бюро з чиновницею міграційної служби. Жінка сама називає суму хабара, яку вона хоче за надання громадянства мешканцю Ірана. Нагадаю, сьогодні вибухнув черговий конфлікт між антикорупційним бюро і генпрокуратурою. В НАБУ, кажуть, силовики завадили їм вивезти на чисту воду корупціонерів. Коли агент передавав гроші чиновниці, його схопили і нині хочуть висунути підозру. В ГПУ ж кажуть, агент діяв аморально і незаконно. Подробиці від Оксани Коваленко. Це головна героїня скандалу між ГПУ та антикорупційними органами. Заступниця голови Державної міграційної служби Діна Пімахова. Саме вона була на гачку агента НАБУ під прикриттям. Півроку тому, за словами жінки, він представився їй Сергієм Титунковим. І так увійшов у довір'я, що вони заприятелювали. А тоді він почав пропонувати корупційні схеми. Почав пропонувати вирішення питань у сприяння незаконної легалізації іноземних громадян на території України. При цьому зазначив, що за це може бути певна грошова винагорода. Чиновниця запевняє, на пропозиції не пристала, а написала заяву до СБУ. Хабар їй пропонували тричі, саме про третю пропозицію вона і заявила. Врешті, під час передачі 15 тисяч доларів напередодні і відбулось затримання агента антикорупційного бюро. У ГПУ пояснюють, те, як агент провокував на хабар, теж порушення. НАБУ не мали конкретних заяв щодо корупції в міграційній службі, а лише володіли загальною інформацією. Найбільше Юрія Луценка обурили методи, які використовував агент. Це аморальні і незаконні дії. Думаю, що ніхто не хотів би, щоб в нашій країні місяцями агенти пробували видавити через гаїлку, секс або наркотики те чи інші слова від будь-кого. Тому вважаю його обґрунтованою підозрою, підготовленою до вчора затриманого агента НАБУ, щодо провокації хабара. У НАБУ ж оприлюднили записи, на яких чиновниця сама вимагає хабар – 30 тисяч доларів. Обурені. Спеціальна операція, що тривала з квітня, зірвана. Зранку пішли гучні коментарі, мовляв, СБУ вчинила диверсію проти НАБУ. За роз'ясненням, очільники антикорупційних органів пішли нині до Генпрокуратури. Сам факт хабара вже був задокументований декілька місяців тому назад. На жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції. І вона фактично припинена. Як з'ясувалось, СБУ та ГПУ спершу і не знали про спецоперацію детективів. Нині ж генпрокурор визнає, хоч агент НАБУ і діяв незаконно, чиновниця міграційної служби теж не свята. Високопосадовець ДМС точно не є ангелом, і в її розмовах є ознаки корупції. Впевнений, що слідство НАБУ, детективи НАБУ, мають дати цьому оцінку. Чи це зафіксовано так, що можна в суді довести її вину? Нехай визначається керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Наразі агент НАБУ дає покази. ГПУ збирається висунути йому підозру, але під варту обіцяють не брати. На понеділок викликали на допит і двох інших керівників цієї спецоперації. І в ГПУ, і НАБУ, і спецпрокуратурі переконують, те, що відбувається, не війна між ними. І жодної диверсії не було. Оксана Коваленко, Христина Гавриш, Ігор Шатайло. Факти. ICTV. У зоні АТО епіцентром залишається Луганський напрямок. Тут ворог вів вогонь із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї біля наших укріплень у районі Троїцького і Луганського. Також ворог гатив з піхотного озброєння неподалік Жовтого, а в районі Лозового обстрілював наші опорні пункти з БМП. Загалом від опівночі терористи 7 разів порушили перемир'я. Вибухи лунають не тільки на війні. Сьогодні у Нікопольському суді чоловік кинув дві гранати. Так батько помстився за сина, якого вбили. І цю справу якраз і слухали у суді. Але Феміда знову вирішила перенести розгляд, тож в батька здали нерви. Одну гранату він кинув у підозрюваних, а друга спрацювала в його руках. Загинув він сам і один з підсудних. Ще двоє поранені. Але постраждали ні в чому не винні люди. Восьмеро в лікарні.
Андрій – один із постраждалих, який сьогодні був у залі суду. Він студент. На засідання прийшов, бо тут проходить практику. Правда, в жодній книжці не попереджають, що практика може завершитися так фатально. Від несподіваного розриву гранати хлопець дістав осколкові поранення. Його життю нічого не загрожує. Згадує, все сталося дуже швидко. Суддя виходить, і з ніоткуди вилітає граната, ну, взривається, всі падають. Все. Через вибух гранати на місці загинув один чоловік, власне той, хто її кинув. Як з'ясували у поліції, це батько одного з розстріляних торік чоловіків в автомобілі. Минулого року в лютому троє зловмисників розстріляли з автомата Калашникова водія і пасажира авто. Ті загинули на місці. Саме за фактом цього вбивства і відбулося засідання суду. За попередньою інформацією, чоловік підірвав дві гранати в той момент, коли у слухані справи оголосили чергову перерву. Розглядався матеріал по факту вбивства. Сталося це наприкінці судового засідання, коли оголосили, що суд буде перенесений у зв'язку з неявкою адвоката. Загалом від вибуху постраждало 11 людей. Серед них співробітники поліції, конвойної служби, співробітники суду, підсудні та двоє цивільних – чоловік та жінка. Один з підсудних помер у лікарні під час операції. Медики кажуть, усі постраждалі нині стабільні. У них мінно-вибухові осколкові поранення. Двоє пацієнтів – це середньої тяжкості повреждень. Їм теж оказуємо допомогу. Вони також знаходяться в палаті. Всі частини тіла були задіяні. І верхні, і нижні конечності, і поверхність спини, і ягодичні області. В принципі, у всіх множественне повреждення різних частин тіла. У самому суді досі тривають слідчо-оперативні дії. До будівлі нікого не пускають. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Правда, карати нікого. Тепер слідство має з'ясувати, де чоловік взяв гранати і чи були в нього спільники. Христина Венгреускайте, Денис Сінегін, «Факти», ICTV. Директор одеського табору Вікторія Петрос Саркісян знову повернувся за грати. Там він залишиться до 12 січня. Таким чином, апеляційний суд скасував ухвалу Приморського районного суду, який кілька тижнів тому відпустив Саркісяна із СІЗО під заставу у 128 тисяч гривень через погіршення здоров'я. Наручники на директора надягли прямо в залі суду, а заставу повернуть. Нагадаю, страшна пожежа, яка забрала життя трьох дівчаток, сталася у Вікторії в середині вересня цього року. Крім директора, кримінальна справа порушена проти виховательки, яка відповідала за техніку безпеки, її відпустили на поруки, і проти екс-заступниці міського голови Одеси. Жінка нині під домашнім арештом. Сьогодні під час судової перерви з Саркісяном намагались поспілкуватися родичі загиблих дівчат, але він відмовився. Дети сгорели заживо. От них остались какие-то фрагменты. Вы говорите, я не виновен. Совесть надо иметь, в конце концов. Кто виновен? А кто виновен? В окно. Когда придет то время, я расскажу, кто виновен. Так говорите, так говорите глаза, смотри. Як жити, коли в кімнаті всього плюс 13 градусів? У таких умовах нині понад 1000 мешканців містечка Кам'янка на Черкащині. Хтось рятується обігрівачами, хтось трьома ковдрами та шубою. А проблема в тому, що держава не компенсувала котельням різницю у тарифах, і ті, відповідно, не можуть заплатити борги газовим компаніям. Скільки ще людям мерзнути, дізнавалась Ірина Цимбалюк. У нас в кімнаті 13 градусів. В будь-якій кімнаті у нас йде температура, хоча ми стараємося закривати в кожній кімнаті двері, щоб не було сквозняків. У квартирі кам'янчанки Валентини зимно. З дитиною рятуються від холоду, як можуть, чаями, одягом, ковдрами, які гріють на обігрівачеві. В основному в таких теплих штанях, костюмах, що дитина, що я, дитина зараз вдома, тому що заболіла. Прохолодно у 25 багатоповерхівках Кам'янки. А це модульна котельня, яка й опалює центральну частину міста, що мерзне. Працює один твердопаливний котел. Він резервний і нині просто підтримує температуру. Обігріти, як годиться, помешкання, йому бракує потужності. Він не тягне, він не може потягнути. На плюс ще нормально. Падає. Газові котли завмерли. Лімітів на блакитне паливо тепловики не отримали, бо мають борг перед НАК «Нафтогазом» 3,5 мільйони з 2013 року. Підприємство чекає компенсації від держави за різницю в тарифах. На сьогоднішній день по нашому підприємству 1 200 000 нам держава повинна відшкодувати. Немає коштів. 90% мешканців міста за тепло заплатили, і їх не цікавлять бюрократичні відмовки, тож вимагали опалення в міського голови. Я не розумію, чому. Ви чуєте? Я не розумію. Я не розумію, чому закони виконує «Нафтогаз». Не розумію. Міський голова пояснює, склали договір про реструктуризацію боргу, але досі до кінця проблема не вирішена. Ми виконали всі умови договору, закону,
виконали умови постанови Кабінету міністрів. Вони ще вимагали рішення або дозвіл на Мінфіну. Це не передбачав закон. Очільник міста розповів мешканцям, начебто знайшов спільну мову з газовиками, і вже з дня на день батареї мають потеплішати. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, факти ICTV. А от Москву залило окропом. Мільйон мешканців російської столиці нині без світла і води. Прорив труби стався напередодні пізно ввечері. Та лише сьогодні відео розмістили в мережі. Перехожі знімали на телефон величезні хмари пари. Прорвало трубопровід і окріп залив вулиці. Восьмеро людей постраждали. Вони не встигли втекти від потоку гарячої води. З опіками ніг їх забрали до лікарень. У Мосенерго згодом повідомили, що аварії на ТЕЦ немає. Та подачу води і тепла ще й досі не відновили. Данія завдала удару російському «Газпрому». Парламент країни заборонив прокладання газогонів на території країни з питань національної безпеки. А як відомо, труба російського «Північного потоку-2» мала проходити біля данського острова Борнхольм. Але тепер газогін треба перенести південніше, на незручний і дорожчий маршрут. Оператор «Північного потоку» визнає, рішення Данії надовго призупинить будівництво. А це означає, що велика кількість російського газу йтиме через Україну. І Київ отримуватиме плату за транзит. Росія хоче будувати цей трубопровід саме для того, щоб обійти Україну і Польщу. Відмова Данії – це серйозний крок до зупинення проєкту. Вигода України пряма, тому що фактично цей потік забирає у нас біля 2-3% вивалу внутрішнього продукту. Тобто це досить серйозні кошти, біля 3 мільярдів доларів, і це суттєво може вдарити, умовно кажучи, по бюджету України. В Україні найвищий у Європі показник смерті на дорогах. З початку наступного року діятимуть нові обмеження швидкості у містах і населених пунктах – не більше 50 кілометрів за годину. Так влада сподівається, що вдасться знизити ризик для пішоходів. Адже, наприклад, при швидкості 60 кілометрів гальмівний шлях машини – 55 метрів. І ризик летального зіткнення з пішоходом – аж 82%. А при швидкості 50 кілометрів гальмівний шлях уже менший – 40 метрів. І ризик смерті знижується також аж до 20%. До речі, і в Європі, і в Америці у населених пунктах також діє обмеження у 50 кілометрів за годину. Про те, що в Україні цих правил будуть дотримуватися, є великі сумніви. У нас і досі немає ні контролюючих приладів, ні належної уваги патрульних. Дійшло до того, що українці порушують прямо на очах у поліцейських. А ті навіть не намагаються покарати, бо в суді це довести дуже важко. Відповідно, кількість ДТП в Україні різко зросла. І навіть ті, хто відповідає за десятки чужих життів, дозволяють собі бути безпечними. Про свавілля маршруток розкажуть наші луцькі колеги. Чому наражаєте на небезпеку своїх пасажирів, своїх клієнтів? Як тільки ні. Дрібне порушення – не смертельне. Запевняють водії луцьких маршруток, і ось так емоційно реагують на зауваження патрульних. Микола підбирав пасажирів просто на зебрі, при тому навіть не увімкнув поворот. Каже, зупинитися більше не було де. Я винуватий, звісно, винуватий. Ну ви згодіться, ну як я його міг обігти, і хто буде обходити це все? Захищати водія вибігають пасажирки, мовляв, поспішають, то шофера вимагають відпустити. Я не вважаю, що щось сталося страшне. Ціла маршрутка людей кудись спішить. Саме така неуважність та поспіх у гонитві за гривнею часто стають причиною аварії, кажуть патрульні. Цього року їхня кількість збільшилась удвічі. Це 70 ДТП, а постраждалих навіть утричі. Таке враження, що неважливо, і вони не переживають за свою безпеку. Проте вони не розуміють, що це дії водіїв можуть спричинити те, що вони не доїдуть до свого місця призначення. Ось цей водій маршрутки не увімкнув поворот, тож авто, яке їхало позаду, мусило різко гальмувати. Штраф 425 гривень. Будьте, будь ласка, уважніші. Кількість порушень вражає. Патрульні знову помітили ігнорування правил дорожнього руху наступною маршруткою. За півгодини патрульні зафіксували до десятка порушень. Проскочити на жовте, не увімкнути поворот, здавалося, порушення несуттєве. Тільки от інший водій може вчасно не зреагувати, і тоді в небезпеці десятки пасажирів. Розмова по мобільному під час руху, виїзд на зустрічну, перевищення швидкості та невчасно замінена гума – найчастіше порушення водіями маршруток. Лучани нарікають. Часом проїзд у громадському транспорті перетворюється на екстремальні змагання між бусиками. При цьому шофери ще встигають і решту дати, і по телефону поговорити, і конкурента підрізати. Трохи швидкість вони
преувеличують, можна сказати. Вони не дивляться, діти, не діти, пенсійний вік, отак от летять і все. Саме до водіїв громадського транспорту особлива увага, адже щодня вони перевозять тисячі людей, за безпеку яких повинні відповідати. Тож кожне порушення правил дорожнього руху може мати невідворотні наслідки. І сумна статистика свідчить, що їх таки ігнорують. Треба притягати людей, водіїв таких до відповідальності, оскільки усні попередження, зауваження, вони не призводять до того, що водій перестає порушувати правила дорожнього руху. Напередодні зими перевірили поліцейські і стан маршруток, які курсують містом. З 150 транспортних засобів третина має технічні несправності. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. А якщо ви помітили технічні несправності у вашого комп'ютера, наприклад, гальмування, можливо, у ньому живуть біткоїни. Нині хакери вдалися до піратських методів. Вони пробираються у чужі системи, створюють там так звані ферми для виробництва біткоїнів і потім продають цю віртуальну валюту за тисячі доларів. До речі, нині ціна біткоїна рекордна – 10 тисяч доларів. Жертвами таких розплідників біткоїнів став навіть Львівський водоканал. Як дізнатися, що хтось користується вашим комп'ютером та як самому створити цінний біткоїн? Дивіться далі. За криптовалютою майбутнє вирішив львів'янин Богдан. Айтішник за професією вже навіть очікує з Китаю спеціальне обладнання для виготовлення віртуальних грошей. Фахівці пояснюють, криптовалюта – це електронне золото, а майнення – процес його видобування, а потім зберігання. Замовляються з Китаю. Приблизно ціна такого майнера є від 1500 доларів до 2. А завдяки потужному обладнанню спеціальна програма виконує безперервне обчислення, і за це у віртуальному гаманці з'являється криптовалюта. Навіть з урахуванням того, що потрібно платити за електрику, Богдан планує заробити, адже його прилад може зробити протягом року один біткоін. Нині його вартість 10 тисяч доларів. Втім, несумлінні айтішники використовують чужі комп'ютери. Побачили, що вбудований якийсь інший код, власне, і виділено, що це є ворожий код, який дозволяє майнити криптовалюту. Хакери навіть залізли в комп'ютерну мережу Львівводоканалу і цинічно використовували офіційний сайт організації. На сайті Львівводоканалу встановлена ворожа програма, яка користається потужностями інших комп'ютерів. Тобто, коли мешканці заходять до нас на сайт, вони, їхні комп'ютери застосовуються для якихось цілей, а зокрема для виробництва криптовалюти. Після оприлюднення цієї інформації хакери прибрали свою програму, однак Львівводоканал вже звернувся до СБУ. Фахівці попереджають, великі підприємства під загрозою, адже в них потужні комп'ютери. У Львівській міськраді, яка лише нещодавно оговталась від нападу вірусу Петя, відстежують кіберзагрозу. Знаєте, якщо вам це вдасться зробити, це буде помічено буквально в лічені хвилини, максимум години, це точно. Тобто немає сенсу. А пересічні користувачі навіть можуть не помітити присутність хакерів у своїх комп'ютерах. Найчастіше вони проникають під час перегляду фільмів в інтернеті чи онлайн-ігор. Люди на цих сайтах проводять багато часу і на фоні ще працює якийсь прихований майнер. Тобто сайтом цьому заробляють. Помітити хакерську присутність можливо, адже в цей час комп'ютер довше виконує команди. Ви можете зайти в диспетчер завдань браузера і глянути, яка вкладка використовує ресурси комп'ютера занадто сильно. В нашому випадку це вкладка CoinHiveDemo, яка навантажує ваш процесор більше, ніж наполовину. Тобто явно там щось не так і це, скоріше всього, майнер. Припинити процес майнення легко, потрібно лише закрити вкладення сайту. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, Факти, ICTV. Європу накривають снігопади. Найбільший колапс у словацькій Братиславі. На дорогах величезні затори. Громадський транспорт майже не працює. Через ожеледицю сталися декілька ДТП. Понад 7 тисяч будинків знеструмлені. А на півночі Великобританії через сильну хурделицю затримали десятки рейсів. Метеостанції Англії попереджають, снігопади посиляться від завтра. Особливо у Шотландії. В Україні ж поки сніг буде іти мокрий і танутиме на очах, адже прогнозують плюсові температури. На цьому факти прощаються. До завтра. Гарного вечора.